встановлення незалежності і соборності України особливе місце займає день 22 січня 1919 року, коли директорія Української Народної Республіки проголосила злуку всіх українських земель в єдину українську державу. Живи та міцній, українська держава, вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Києвом стольним віки майорів. Щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завжди у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла і прилітали звирі й лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра.